Світана, лауреат многочисленных всеукраинских и международных конкурсов. И сегодня Светлана строгий юрист, успешный, сильный, волевой, а дома милая, заботливая жена и мама. Светлана, прекрасно выглядишь. Спасибо. Так почему же свадебное платье? Ну, потому что в нашей семье была самая любимая песня – это «Миллионы алых роз» Аллы Борисовны Пугачёвой. И слушая эту прекрасную романтическую историю о влюблённой, конечно, я тоже мечтала о своей любви. И, как говорила моя бабушка, хорошо всё то, что заканчивается свадьбой. Отлично. Какое же продолжение нашла мечта твоя сегодня? Сегодня у меня замечательная семья, в которой царит любовь, дружба, поддержка друг друга. И, конечно же, у нас есть сын, наш Ростислав, которому 3 годика и нашей семье 7 лет. Это действительно счастье. Скажи, Светлана, у тебя при Полтавской балаболке ты была веселой и озорной. Как сейчас ты строгий юрист, ведь это скучно. Ну, это только на первый взгляд, что юристы всегда должны придираться к каждой букве, к каждому слову, что они должны быть педанты. Но на самом деле юристы тоже умеют шутить. И это тоже частичка моей жизни и моего счастья. Отличное начало, друзья! Светлане сегодня предстоят многочисленные испытания, и мы проводим ее громом аплодисментов. Но я хочу, Лариса, вам подарить этот букет, чтобы в вашей жизни тоже царили миллионы алых роз. Взятка. Дорогая Светлана, ждать тебе успехов. Супер блондинки з двома извилинами, але як вона ними користується. Народної улюбленниці, яка навіть ванну приймає у короні. Здогадалися? Отже, хто хоче побити Ольгу Полякову, вона перед вами з усіма її ролями. Власне, тепер про саму конкурсантку Катерину В'юн. Роль перша у житті за освітою. Медик-провізор. Закінчила Національний фармацевтичний університет. Роль у житті – музикант. Закінчила музичну школу по класу бандури. Найголовніша роль на сьогодні – мама. Має 2-річну донечку. Роль другого плану – дружина. Чоловік Євген з юридичною освітою і спонсор її участі у цьому конкурсі. Найулюбленіша роль – майстриня. Вишиває хрестиком. Зверніть увагу на її кокошник. Він зроблений власноруч. І взагалі талановита, життєрадісна і просто красуня Катерина В'юн. Катю, чому саме цей образ? І в яких ролях ти хочеш бачити себе ще? Ой, чому образ суперблондинки? Тому що ні за що не потрібно відповідати. Так, шановне журі? Ой, мене вже знімають. Стою я то така гарна. Бачите, вони мене вже обожнюють. Якої ролі? А вже ж переможницею цього конкурсу. А що? Женя, мій чоловік, сказав, що все вже домовився, все нормально. Домовився мій чоловік. Він дуже сказав вам, ні? Оля Полякова вважає, що чоловік, котрий любить свою дружину, потрібен витрачати всі свої гроші на улюблену жінку. І я до неї приєднуюсь. Дякую. А вот я готова назвать тех людей, от которых зависит распределение наших конкурсантов по номинациям. Плювалися циганки, сміялися з папуші. Ну що це за циганка, як виродок в сім'ї?
Це ж скільки душ дітей, і душі всі як душі, а ця неначе з малку зорочено її. Папуша, значить, лялька, спиняються мужчини. Красунечки такої ще не бачив світ, така розкішна лялька з печальними очима танцює і ворожить, і учить алфавіт. А ось одного разу прийшли у Закопани, хапали всіх за фалди, постій, поворожу. І папуша ворожила. А потім каже: пане, даси мені папер, я ще й не те скажу. Красивий, інтересний, добрий, хороший, 100 років буде жити, і дітям буде 5. Вернулася у табір, відчим їй каже: грошей. А діти кільканадцять у лісінці стоять. Хотів її прибити, вже замахнувся, де там із табору тікала. І знов прийшла до них: за що циганський бог нас покарав битом? Здається, так їх звуть, людей отих чудних. Неписаний закон циганського народу, віків не ворушить, бо буде каламуть. Вітчизни в нас нема, тому й поетів зроду немає, не було. І не повинно будь, а літери писать тебе ніхто не просить. Поезія, народ, ти що, проти своїх? А так вільні, ну добре. Конокради, неграмотні, нехай, розбещені напів. Зате у нас нема відступництва і зради. Від чого відступати? Від сонця, від степів? Знялися і пішли, у нас нема адреси. І цвітерів нема, ми вітер, ми туман. Найперша у житті циганська поетеса. Забудь ті міста, вони тобі чужі. Благослови шляхи, колеса і колеса, далеких польських міст манливі міражі. От плакали скрипки, от бубоніли бубни, три дні тебе, три ночі відчим твій пропивав. Закінчилось весілля, пішли циганські буні, барвисті, наче клапті строкатого крива. Виходила за нього сліпа була від щастя, з облявичкою, скрипкою, найкращою з бабуш. А потім взяв за руки, аж хруснуло зап'ястя. От це роби, що хочеш, а звичаїв не муж. Ага, таки піймалась, знайшов папір у шматі. Тепер сидить похмурий, розкурює цибух. Якби ж він знав, якби ж він, то й ж був про кохання, про небо, про кибит, якби ж він хоч спитав, то й ж був як свобода, то й ж був як зітхання, а він його чобітьми у попелі топтав. Іди, іди, іди від них, бо тут змарнуєш душу. Ось бачиш польських міст мінливі міражі. А цим хіба їм що? Труснуть циганську грушу. І звичаїв не руш. І по війні в руїнах, і вирвалась прийшла, дала їй Польща дах, притулок їй дала. І після тих лісів, і пнів отих зміїних, зігрілася душа, розмерзлась, ожила. Найперша у житті циганська поетеса. Живе, як Гесіо, труди і дні, і дні, і снились їй вночі забрьохані колеса, кибитки і вогні, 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 вогні. І снився мій народ, такі до болю милі, і зорі, і вітри, і чорний, чорний ліс. Народи, дай долоні, я буду ворожити. Що жде тебе, народи, куди тобі брести? Та бідні ж ви, цигани, і де ж вам далі жити? Вже ж ніде у Європі багаття розвести. А хто ж розкаже людям,
про ті циганські сльози, як у лісах волинських, аж пам'ять кричить, як вийшли у безвихідь, у голод, у морози, втікаючи від звіра, що звався геноцид. А хто ж розкаже людям всю правду про дорогу, як їде собі циган, та й цвьох тобі, та й цвьох. А ту його кибитку, ту царственно убогу, везе одненький коник, у другий десь пудох. Снігі паперу білі, а букви, наче проліски, чи зійдуть, чи проб'ються такі, що голоди. Але виходить книжка в перекладі по-польськи із голосом печалі і кольором води. І в ту ж ніч під вікном циганські ржали коні, і шибки розбились, і двері піддались. Сусідські бабусі молились про іконі, одна вже сатану бачила колись. Оце і весь мій сон. Поезія, кибитки, розтоптані папери, пошбурені на брук. Поскаржитись кому? Бабусь покликать свідків, щоб серце не клював оцей циганський круг. І знову, знову, знов у ті циганські круки, і місяць молодий, тремтливий, як лоша. Циганська муза в викручені руки, циганське слово – вийнята душа. О, племя кочове, ти згадуєш, папушу, ту сонячну печаль високого чола? Якби ж циганський Бог заглянув мені в душу, я б навіть в смертний час його не прокляла.
Полтава. Та подарунок вручає Лариса Громова, фінансовий директор газети «Вечірня Полтава». Дорогие друзья, я хочу подчеркнуть, что в нашей стране коррупции нет, и поэтому я с чистой совестью хочу объявить победительницу в номинации «Мисс Пресса», женщину, которую я представляла, конкурсантка по номерам 1, Светлана Тебенькова. Светлана, мы газета «Вечерняя Полтава» приглашаем вас в редакцию для интервью, для фотосессии и для вручения подарка. Я теж не буду дуже оригінальним. Пані Світлана Тюбінькова отримує це звання, хоча кожна із конкурсантів безумовно гідна хороша. І запрошуємо вас на Алтаву знятися в серіалі. Таким дипломом нагороджується Катерина П'юн. Нагороджується Лебенькова Світлана. Перемога. Волнуюся. Катерина В'юн, пані талант. І наша пані Полтавщина 2015 Тебенькова Світлана. Я приглашаю всіх желаючих поздравити конкурсантів. Цвіти, конфети, норковые шубы. Мы говорим огромное спасибо всем вам, дорогие зрители. Мы говорим огромное спасибо всем участникам нашего конкурса. И прощаемся с вами. Надеемся, в следующем году, по весне, мы обязательно с вами встретимся. Потому что пані Полтавщини, вона жила, живе и будет жить. Дима. Просьба конкурсантов не расходиться, у меня к вам есть объявление. А теперь нам дежурить, Света будет зарабатывать деньги, а мы, Дима, с тобой будем сыном сидеть.